Вітаємо, вітаємо вас, шановні телеглядачі. Час другого гостєвого майданчику в ефірі «Ранкової кави». До нас завітали гості. Це Денис Коцар, координатор проєкту «Швидкі побачення», та Дарія Курлова, голова курсантського та студентського самоврядування Льотної академії. Вітаємо вас всі в студії. Отже, не вперше взагалі проводяться у нас подібного формату заходи, але у вас є своя фішка, і це швидкі побачення у літаку. Як ви дійшли такої ідеї і як це все буде проходити? Ну, ідею ми почали обговорювати десь тижні два тому. Але ми не хотіли щось звичайне, як завжди, тобто люди, кафешки, це все не цікаво. Тому ми вирішили скооперуватися з Льотною академією і попросити в них літак, тому що це креативне місце, це цікаво, людей це цікавляє. І вони нам дозволили взяти справжній літак і там продекорувати його, і туди вже запросити людей. Чому літак? Чим він підходить для швидких побачень? Ну, тобто це певного типу прокачаний громадський транспорт. На нашій базі Льотної академії є музей літаки, які стоять вже на території гуртожитків, на вулиці, куди можна в день відкритих дверей, наприклад, завітати і подивитись, як це раніше було, як виглядали раніше літаки. І у нас є один такий літак, який ми використовуємо. І ми подумали, що це буде дуже класно, тому що авіація – це як-ніяк пов'язано з романтикою. Дуже часто люди пов'язані з романтикою. І ми подумали, що це дуже романтичне місце, і там є така спеціальна атмосфера. Як там люди будуть сидіти? Тобто це швидке побачення, де вони сідають поряд, пристібаються ременями, і їм кажуть, зараз злітаємо. От, і допоки команда не буде від капітану, то ремені ми не відстьобуємо, чи як? Так, так. Там буде деякі фішечки у нас в літаку. Там поміститься приблизно 10 пар, тобто 10 чоловіків, 10 жінок. І вони всі будуть себе відчувати комфортно, ми включимо музику, ми будемо їх координувати, скільки в них залишилось часу, що їм потрібно робити і так далі. Це саме пасажирські посидіння, тобто люди будуть сидіти напроти, а поруч один з одним? Так. Так. Скажіть, будь ласка, я так розумію, що це вже не вперше. Розкажіть, будь ласка, про минулі досвіди, де раніше проводилися? Це вперше в нашій громадській організації, але в місті це не вперше. В місті вже були подібні проекти, але вони не були такі креативні, вони були просто давайте ми зберемося десь в кафе, десь в ресторані, посидимо, поговоримо і так далі. Скільки вже людей зголосилися на те, щоб взяти участь? На даний момент вже є приблизно 17 пар. Ой, 17 людей. 17 людей. Так. Ви очікуєте так, щоб 10 чоловіків і 10, ну, тобто 10 хлопців, 10 дівчат за один раз, так би мовити? Так, туди помістять лише 20 людей, але якщо у нас буде більше заявок, то це буде два кола, які ми поділимо за віковою категорією, і всі встигнуть познайомитись. Розкажіть трошки детальніше про формат спіддейтингу, як взагалі, от, як такого виду знайомств. Цей формат вже давно існує в світі, він запозичений десь там з Америки приблизно. І він лише почав набрати популярність в 90-х. І ось зараз ми його вирішили переробити на сучасний манеж і створити. В чому, до речі, особливість літака, який якраз будуть використовувати для цього? Особливість літака в його розмірах, тому що це невеликий пасажирський літак на 24 пасажирських місць. Він невеликий, тому це створює таку собі спеціальну атмосферу. Дуже зручно буде і, я думаю, це так. Затишно, можливо, да. Через розмір. Що ще чекатиме на учасників в цьому літаку? Ну, крім оформлення, там, романтичної атмосфери. Ну, я думаю, там, ну, наприклад, певний час там якась дівчина чи хлопець, як бортпровідник чи провідниця, будуть пропонувати якісь там напої. Ну, я не знаю, що, можливо, ви будете імітувати якось політ. Ну, тобто, якісь розкривайте секрети. Ну, всередині літака буде лише музика. А перед літаком ми зробимо певні energizers, тимбілдинги. Ну, тобто ми якось розворушимо людей, щоб вони не були сковані. Щоб вони не прийшли і не сиділи 5 хвилин, коли їм треба говорити. А чим займатимуться, якщо це будуть два кола, чим буде займатися ті два десятки людей, поки
люди знаходяться ще в літаку. Ми їх пригощаємо чаєм. Ми вже для них придумали певні якби ігри знайомства, тобто, щоб вони вже підготувалися до майбутнього польоту, так скажемо. І, тобто вони сумувати не будуть. Насправді дуже цікава локація. Скажіть, будь ласка, а ви особисто як вибрали щось в подібних заходах? Як ви вважаєте, чи ефективно взагалі знайомитися за 5 хвилин? Ну, чесно, я не брав прямо в спіддейтингу участі. Але ну, всі ми користуємося якимись соцмережами для знайомств. І зазвичай там треба 5 хвилин, щоб зацепити людину. І я думаю, цього вистачить. Тобто, якщо люди відчують, що вони друг другу подобаються, то вони потім зможуть побачити один одного за межами проєкту. До речі, а як людина може отримати результати якраз ось цього? Після того, як закінчиться коло, тобто ви вже поговорите з 10 людьми, ви заповнюєте анкету, хто вам сподобався, хто вам не сподобався. Це заповнює кожен. І ми після проєкту їх співставляємо. І скажемо людям, потім у нас є їх контактні дані та соціальні мережі, і ми їм скажемо, що ви співпали там з тим-то, тим-то. Якщо хочете, ось його контактні дані, чи можете зустрітися. В цілому прикольно. Ну, в цілому прикольно. Просто мені цікаво, чому ви вирішили саме зупинитися на спіддейтингу? Ну, тобто, наскільки це актуально взагалі, оцей от пошук пар? Ну, по-перше, сьогодні день закоханих. Тобто, це якась романтика, це ще й тематика, тобто, воно все співпадає. А по-друге, люди досі сковані, і це їм допоможе якось, може, когось знайти. Тому що раніше цей формат взагалі використовують ті, хто не соціальні, тобто ті, хто боялися так підійти, познайомитися там на вулиці, в кафе чи так далі. Скажіть, будь ласка, ви вже знаєте приблизно контакти людей, які зареєструвалися. Який це приблизно вік? Чи вистачить вам пар, чи там не більше жінок, чи поки більше чоловіків? Поки що у нас точно є вікова категорія, яка від 17 до 22 років. І є декілька людей старше 30. І якщо до кінця сьогоднішнього дня ми ще знайдемо декілька людей старше 30, то у нас буде два кола. Одне 17-20 років, а інше там 30-35. Отже, якщо вам трошечки за 30 або ви полюбляєте партнерів старшого віку, ви можете ще долучитися. Як це зробити? Щоб долучитися, треба знайти нас в Інстаграмі або Фейсбуці, там є посилання. Або просто швидкі побачення. Але як вас знайти в Інстаграмі або Фейсбуці? Перспектива молоді. Ага, перспектива молоді або і там. Або ще по фіші по всьому місту є, там є QR-коди. І там ви проходите невеличку анкету, там просто прізвище, соціальна мережа, номер телефону і все. Вік, мабуть, так? І вік, так. Так. Ну, мене таке питання до Дарії. Окрім того, що Льотна академія надає площу, так би мовити, літак цей, як ще вона залучена? Ми ще залучали так, що волонтери, які допомагали нам в декоруванні літака, які також будуть сьогодні залучені до тих самих чаювань з нашими гостями. І також ми будемо там теж присутні. Серед студентів академії взагалі, ну, я певен, що це перша аудиторія, де вже був цей захід розрекламований. Чи скористалося попитом пропозиція взяти участь? Так, скористалося. Підтверджую, тому що в мене є дані анкети, там дуже багато людей з Льотної академії. Тому що коли ти пишеш людям в соціальних мережах, ти бачиш зазвичай, де вони навчаються і так далі. На якому курсі починають пускати до цих літаків студентів взагалі? До музеїв мають на увазі? Ну так, до музеїв, можливо. А в музеї? Обмежені як, так? Можливо, просто розумієте, їм цікаво більше подивитися, як літак виглядає всередині. Вони користаються нагодою. Що ж, дякую вам. Скажіть, коли відбудеться, до речі? Це відбудеться сьогодні о 3-й годині на території Льотної академії. Так. Дякую вам, бажаю успіхів вам із вашим заходом. Сподіваюся, він буде не останнім, і я сподіваюся, що якось буде змога провести це все ж таки, ну, в кілька тисячах метрів над землею. Таке побачення було б також дуже круто. Що ж, наші гості сьогодні – це Дарія Курлова, голова курсантського та студентського самоврядування Льотної академії, та Денис Коцар, координатор проекту «Швидкі побачення». Дякую вам іще раз. Дякую.